Благодійна акція «Ялинка Янголів» розпочалась на Сумщині. Кожен може зробити подарунок для дітей з дитячого будинку та реабілітаційного центру. Вони написали свої бажання на паперових янголах, якими прикрасили новорічну ялинку. Встановили її на другому поверсі торговельно-розважального центру «Київ». Акція розпочалась з 1 грудня. На сьогоднішній день у нас вже є 5 пакуночків. З допомогою цієї акції зробити приємне дітям, які позбавлені батьківського піклування. Тобто ми заздалегідь поїхали до дитячого будинку та Сумського реабілітаційного центру, зібрали паперових ангелочків. До речі, діти були дуже раді, коли ми подарували їм цих маленьких ангелочків. Так, і вони написали самі найбажаніші свої мрії, бажання, що вони хотіли отримати до Нового року. Усього на ялинці 85 бажань. Акцію влаштовують четвертий рік поспіль. Подібна також є у Полтаві.